Сєвєродончанину Валерію Воротінцеву 27 років. Свій бізнес він розпочав одразу після закінчення університету із запуску квест-кімнат, а потім відкрив у Сєвєродонецьку власну мережу кав'ярень. Я привик в Харкові ходити в определенную кофейню, мені це нравилось, здесь мені цього не вистачало. Окей, думаю, давайте запускати кофейню, тому що я хочу ходити в кофейню, хочу садитися там, працювати за ноутбуком, хочу себе комфортно там чувствовать і пити вкусний кофе. За 3 роки Валерій відкрив у Сєвєродонецьку 5 кав'ярень та створив 25 робочих місць. Навесні збирався відкривати 6-ту та запустити новий напрямок в бізнесі – електросамокати. Втім, війна зіпсувала плани. Валерію прийшлося рятувати родину від війни у більш безпечне місто. Зараз він з родиною живе у Хмельницькому. Каже, бізнес вдалося релокувати лише частково. У мене було 5 кофеїн. У мене є тепер 5 кофемашин. Одна згоріла, 6-та. А потім у мене є там 12 кофемолок. Но у меня там нет холодильников, у меня там нет, например, мебели и так далее. То есть у нас, как получается, машина без четвертого колеса. Підприємцю вдалося вивезти з Сєвєродонецька 10 електросамокатів. Ще 25 докупив нещодавно. Валерій розповідає, для нього це новий напрямок в бізнесі. Тому зараз він вивчає усі тонкощі цієї справи та працює над помилками. 35 самокатів, да? Ми не учли то, що вони ламаються. Мы пошли в ва-банк, как обычно, потратили все деньги на 35 самокатов. Они начали ломаться, а у нас нет денег их ремонтировать. То есть нужно было купить 20 самокатов, а деньги, которые с 15, нужно было купить запасные запчасти. Наступного року навесні Валерій Воротінцев планує розширити парк електросамокатів мінімум до 100. Восени відкрити першу кав'ярню у Хмельницькому. Олена Коновалова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.